Це місто Моршин. Зараз тут щепили від коронавірусу близько 75% місцевих мешканців. Людей розпочали вакцинувати навесні у межах пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я. Вчора вперше провакцинувався мешканець Моршина Богдан Сидорак. Чоловіку 67 років. Спочатку не хотів вакцинуватися, та згодом передумав. Я не мав наміру вакцинуватися, бо показники по крові, по згущенню були якісь такі, і начитався всякого, а тепер під приводом бесід з лікарями, особливо тої реклами, яка пішла, вирішив і вчора вакцинувався китайською вакциною Коронаваком. Треба себе захищати. Воно, звичайно, як по статистиці, не врятує людину до кінця, але запобігне якихось катастрофічних наслідків. Першу дозу вакцини отримав і мешканець Моршина Олександр Федосюк. Вважаю, що це потрібно, тому що так будь-яка епідемія долається вакцинуванням. То ми вчили так зі школи ще. Працюю в сфері туризму, багато людей. І вже на сьогоднішній день туристи, які приїжджають в Моршин, вони переважно є вакциновані. Вакцинуватися у Моршині можна у міській лікарні. Об 11-й годині ранку тут була черга на щеплення. Другий раз вакцинуюся коронаваком. Чому коронавірусу, чого прививаюся? Ну, як всі, щоб бути здоровим. Бо зараз ніби така, як кажуть, складна хвилина в нашому, в світі, не тільки в нас. Хочеться бути здоровим. Лікарка Оксана Бариш розповідає, що люди приходять на щеплення щодня і каже, скільки хворих в Моршині є зараз. На сьогоднішній день 20 є хворі, 27 чоловік хворих, із них одна літня жіночка госпіталізована. Серед тої кількості хворих 10 чоловік щеплених. Літня жінка не щеплена, вона була категорична проти щеплення. Люди, які не щеплені, важче переносять хворобу, тому бажано, щоб люди прищеплялися. Однією дозою в Моршині вакциновані 75% людей, повністю 74%. В квітні цього року була червона зона і практично всі курорти, майже всі санаторії Моршина, зрештою не тільки Моршина, були закриті. Бюджет, оскільки Моршин все-таки курортне місто, бюджет зорієнтований на курортну діяльність, отже бюджет виконувався наш міський на 50%. Зараз теж не Бог знає як, але все-таки 87% це нам дозволило подолати ті кризові явища, які вже були. І зараз санаторії є, людей досить багато. Приблизно за 40 кілометрів від Моршина є місто Стебник. На відміну від Моршина, де повністю вакциновано майже 75% місцевого населення, тут щепилися від коронавірусу більше 3% людей. За останніх, напевно, тижня-два хочу відмітити, що людей на вакцинацію почали йти більше. Наші вакцинальні бригади працюють і на вихідних. З 7 ранку до 6 вечора вакцинуємо близько 60 людей на добу. Також у Стебнику є лікарня, де госпіталізують людей із COVID-19. Станом на ранок тут було 158 людей. Лікарня розрахована на 150 пацієнтів. На жаль, вночі увечері швидка перевозить критичних пацієнтів, тому ми мусили виходити з того, що подоставляли всі можливі ліжка, щоб можна було тих пацієнтів прийняти, щоб надати їм допомогу. В реанімації на сьогодні знаходиться 18 пацієнтів. Вкрай важкому стані, двоє з них на шивері. Всі пацієнти кисневозалежні, нема жодного пацієнта, який не потребує кисневої терапії. Зараз на Львівщині приймають людей із ковід 22 лікарні. Вони заповнені на більше як 63%. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.